Подорожуючи краєм, спілкуючись з господинями та вивчаючи кулінарну скарбничку давніх рецептів, вкотре переконуєшся, що із борошна можна приготувати безліч страв. Це і млинці, і локшина, вареники, галушки, і різноманітна випічка. Також чимало борошняних страв можна приготувати і під час посту. Спосіб їх приготування надзвичайно легкий і простий. Це стверджує жителька міста Корич, що на Рівненщині, Раїса Силіна, яка любить чаклувати над тістом і виготовляти не лише короваї та пироги, а й дещо простіші страви. Однак не менш смачні. Раїсо, що ви нам запропонуєте приготувати? Бачу, тут є грибочки, цибулька, борошно, дріжджі. Хочу запропонувати страву колишніх наших предків. Так уже на Кореччині повелося страва до посту. Це пісні біляші з грибами і з цибулею. Ліниві пісні біляші. А чого пісні? А чого ліниві? А чого ліниві? А через те, що не наложується начинка окремо в тісто, як вже в біляш м'ясо ми ложимо. А ми все змішуємо, всі інгредієнти в одній посудині. Ну, а що ми розпочнемо? Так, треба, тісто ж замісити, правда? Так. Для цього ми маємо 50 грам дріжджів. Так. От, щупкою цукру, ми для того, щоб швидше було бродіння дріжджів, посипаємо. Воно вступає в швидку дію. Так. Виливаємо пів літра водички перевареної, охолодженої. От. І одразу сипаємо дріжджі. Теплу водичку дріжджів, гарячу ми не кидаємо, щоб не запарити дріжджі. Розводимо дріжджі в воді, так? Так, вже вони почали гарненько бродити у цукрі. А якщо сухі брати дріжджі, чи краще живі брати? Краще живі. Я особисто користуюся краще живими. Довіряю краще живими. Ну так. Сипаємо гриби. Грибочки. Які ви брали гриби? Грибочки зараз у нас в основному популярні печерички. Всі ви знаєте, ми так. їх... Ви їх підсмажили до рум'яної шкірочки, бо через те, що якщо рум'яненька до рум'яної шкірочки, то вони смачніші. Вони мають більший смак грибочка. Цибульку теж. А цибулька сира? Цибулька сира, дрібно-дрібно покришена на дрібненькі кубики. То це якийсь як цибульник, чи цибульник-грибник, щось таке буде, так? Так у нас на Кореччині так називають, що це ліниві біляші. Так, дві склянки борошна, чи скільки? Борошна залежить від стакана. Якщо 200-грамовий стаканчик, то ми кидаємо 4 стаканчики і збиваємо тістечко до густої сметани. Ви вже одразу знаєте, скільки тут бачите, так. Якої консистенції має бути тісто. Так. І будемо випікати його на пательні. На пательні, у фритюрі. Так як же біляші вижарюються у фритюрі. Ну то це досить швидка страва. Досить швидка, правда? І дуже смачна, і всім раджу. Ну і цю страву можна споживати до посту. Так, так звичайно, правда? Звичайно, це біляші ліниві до посту через те, що вони не з м'ясом, а вони з грибочками і вони з цибулькою. Так. Так. А скільки ви брали цибульки? 4 цибулинки береться. Таких середніх, так? Щоб був хороший присмак цибулі. А грибочки? А грибочки 100 грамів. 100 грам. Грибочки можна за бажанням. Хто хоче більше, можна більше. Вони не помішають. От, все. І от буквально збиваємо. 5 хвилин пройшло, так, правда? Так. Готове тісто. Раїса Андріївна, а солі ви дали? Солі додаємо в кінці, щоб не насолити дріжджям. То ми сіль даємо в кінці. Сіль додаємо по смаку. Так. Хто бажає солоніше, хто бажає трошки дієтичніше, то головне, щоб не пересолити, щоб не правда? Пересолити, звісно. І будемо смажити. Так, будемо ставити, щоб воно підійшло. Підійти ще має тісто. Так. Наскільки часу поставити? Ну, хвилин 15-20 будемо бачити, залежить від температури в кімнаті. Якщо теплий, то дріжджі скоріше бродять і скоріше буде тістечко підходить. Ось секрет оцих от біляшів. Тісто наше зійшло, так, Раїса Андріївна? Вже пройшло 15 хвилин, бачите, як гарно підійшло воно. І вже можна смажити оці от ліниві біляші. Олії налили чималенько, так? І так ложечкою викладаємо.
Ну, от починаєш корчати. Так. Так от ложечкою викладаємо. Так. Ложка. Угу. Ложка тіста. За норму беремо ложку. Ну, це можна сказати, знаєш, це і оладки якісь, правда, так, якщо так. До цього похоже. На консистенцію тіста. Саме треба, щоб олії було чималенько, так? Так, щоб фритюр був. Угу. Так, уже наші біляшики починають гарненько жаритися. Олійка охоплює їх все більше, правда? Так. Бажано не сильна температура олії, щоб була, щоб вони гарненько всередині прожарувалися і щоб була рум'яна кірочка. Бажано, щоб не торкалися один одного, щоб була начальна форма біляшика, щоб не було скубаний. І продовгуваті такі так, трошки, щоб не було скубаний, так. Ну, і вони підходять, видно, правда? Ж підходять при нормальному температурі, вони трошки підходять, пухкіші будуть. Угу. Ну, так обсмажуємо з двох сторін ці біляшики. І потім викладемо на тарілочку, на серветку, так, щоб олійка збігла. Щоб жир стік. Угу. Ось якраз можна вже перевертати біляшики. Вже гарні. Зарум'янилися. Угу. Цибулька дає аромат, дає, свій, так, вже. Теж. Біляші наші соковиті, цибулька при жарці випускає свій сік. Грибочки теж додадуть свого грибочки аромату, правда ж? І краси додають. А то його треба скуштувати, щоб дізнатися, що ж там таке всередині. Цікаву страву придумали наші предки. Просту, правда, з доступних продуктів. І... Нема грибів, можна без грибів, теж смачно. І смачна виходить, і корисна, і поживна навіть. І поживна. Знаєте, які ароматні? Які рум'яні оці біляшики. І незабаром можна буде частувати родину та гостей цими смачними стравами, правда? Так. Хто пісну забажає, а хто забажає і таку з м'ясною начинкою. Біляшики дожарюються. І будемо знімати на серветку, щоб трошки стік жир. Ну і не варто засмажувати їх до такої вже, правда, шкоринки, ці біляшики. Звичайно. Ось, бачите, так. Перша партія у нас вже готова. Ліниві пісні біляші. Печериці порізати та підсмажити на олії, покрошити цибулю, розчинити дріжджі з цукром, додати переварену теплу воду, перемішати. Всипати борошно та добре збити до консистенції густої сметани. Вкинути у тісто підсмажені гриби, дрібно накришену цибулю, посолити, знову перемішати та поставити у тепле місце на 15-20 хвилин. Коли тісто підійде, викласти його столовою ложкою на пательню. Смажити на олії до рум'яної шкірочки. Піджарені біляші викласти на серветку, щоб увібрала зайву олію, потім перекласти на тарілку, прикрасити зеленню петрушки та подавати до столу. Готували разом з Раїсою Андріївною ось таких от страв, які готують саме у Корцівщі на Рівненщині. Оці от біляши, можна я вже скуштую, попробую? Будь ласка, хоча, будь хоча ласка. Хоча трішечки, який же ж він на смак, і як він тут всередині. Бачите, ось тут є і грибочок. І грибочки, рихла, і гарна серединка, така пропечена, прожарена. І хрустить. Стить. Угу. І чувається і грибочок, і цибулька. І цибулька. Смакує, досить смакує. Дякую за ці рецепти, Раїсо Андріївно. Смачного. Я думаю, глядачі теж скористаються цим рецептом, якщо зайдуть на сайт rtb.rv.ua, передача «Азбука смаку».